Я думаю, вони будуть максимально тягнути, там в них є рік на розслідування цієї справи, тому я думаю, вони будуть його тягнути. Дванадцять місяців вони будуть жувати цю справу для того, щоб не випустити його з-під варти, для того, щоб не дати можливість розглядати якнайшвидше справу по суті. Бути створена злочинна організація, до складу якої входить наш підзахисник, пані Даніленко, пан Руденко і пані Серебрянська. Чотири особи. Далі написано «інше не встановлене досудовим розслідуванням СУ». Ну, по-перше, відповідно до чинного кримінального закону, для того, щоб злочинна організація вважалася кримінально караним діянням, потрібно встановити 5 осіб. Арештовані всі підприємства, всі рахунки. Люди не отримують зарплати. І найголовніше, я вважаю, що це тиск на медіа. Вони хочуть бізнес. Хтось хоче отримати виробництво. Нащо створювати це якось, коли це можна разом забрати і користуватися цим? Я взагалі не вірю, що в такому вигляді ця справа може потрапити для розгляду по суті. Маразм! І з таким правосуддям нас не то, що в Європу не пустять, нас навіть до порогу туди не підпустять. Можна я все-таки не чиновник, а правоохоронець найбільш у нас корумпований. Скорочення повинні бути правоохоронних органів. Ну, вони просто не потрібні в такій кількості.